Леся Кічура. Казка про мушлю, дівчинку і морські таємниці. Читає Оленка Масендич. Її улюбленою музикою була мелодія хвиль. Маленька мушля жила на дні моря, відколи себе пам'ятала. У спокійні дні повз неї пропливали зграйки кольорових риб. Часами вона бачила восьминогів, медуз та морських коників. Коли траплялися бурі, течія підхоплювала мушлю і несла її до нової домівки. Час до часу вона опинялася на палубі давно затонулого корабля або в розбитій скрині з піратськими скарбами. Мушлі подобалося її мандрівне життя. Вона вивчала море та його мешканців. Деякі риби її впізнавали і розпитували про новини, адже вона частенько опинялася у нових місцях, на незвіданих морських глибинах. Одного разу мушля побачила малого дельфіна, що заблукав та загубив свою зграю. Вона підказала йому, куди треба плисти, бо ж добре знала напрямки дельфінячих плавань. У старої черепахи мушля якось запитала, де найкраще місце в морі? «Усе море – то твоя домівка. Де б ти не була, всюди почуватимешся вдома», – відповіла розумна черепаха. Деякі мушлі, як і черепахи, за життя пізнають усі морські таємниці, бо живуть дуже довго. Тож мандруй і вивчай світ. Може, тобі поталанить, і ти знайдеш того, кому зможеш передати всі свої знання. Бо ж не гоже просто бути розумним. Знаннями завжди треба ділитися з іншими. От, до прикладу, я. Все, що знала, розповіла своїм дітям та онукам. А вони попливли до інших морів та океанів, аби там поділитися своїм розумом з іншими. Мушля всміхнулася. Справді, мабуть, цікаво ділитися знанням. Але де ж знайти свого слухача чи друга? Життя покаже, де твоє місце і яке призначення. Заспокоїла її черепаха і попливла геть. Ця буря почалася після ранкового припливу і тривала 3 дні без перестанку. Мушля спершу навіть налякалася, коли сильна підводна течія підхопила її і понесла у безкрайній простір океану. Стрімко вглиб, а потім так само вгору. Не щулася, як опинилася у прибережному піску. Сонце її висушило, і вона помітила, що неймовірно гарна. Її хвилясті боки були щедро присипані перламутром, і він мінився барвами під теплими сонячними променями. На березі вирувало життя. Довкола було безліч дорослих та дітей. Вони купалися, засмагали, будували замки з піску і збирали мушлі. Її взяв до рук хлопчик і поніс до своєї фортеці з піску. Там прилаштував на найвищій вежі і покинув. До півночі мушля прикрашала верхівку, поки хвиля не накрила фортецю, зрівнявши пісок із прибережною смугою. Вранці довкола мушлі знову було багато дітей. Вона довгенько лежала серед гурту інших мушель, поки одна мама в яскраво-блакитній сукні не дала її до рук своїй донечці. Ця дівчинка була іншою. Наша мушля одразу це помітила, бо за роки життя на морському дні навчилася бути дуже спостережливою. Вона не бавилася з іншими дітьми, просто сиділа поміж своїх іграшок і гортала книжку. Дівчинка не ходила. Ось у чому була її відмінність. Вона просто сиділа на березі моря і бавилася сама. На вигляд її було 5 років. Мала довгі світлі коси, заплетені в косички, і великі зелені очі. Роздивившись її, мушля страшенно захотіла розповісти їй усе, що бачила на морському дні, і поділитися своїми пригодами. Коли дівчинка піднесла її до вуха, та зашепотіла, а дівча сміхнулося. «Матусю!» – радісно вигукнула дівчинка. «Всередині цієї мушлі є море, воно шумить, я чую звуки хвиль». Мама підійшла і погладила доню по голівці. «Справді, донечко, ну коли так, матимеш подругу, і тобі вже не буде сумно, поки ми лікуватимемо твої ніжки». «Ні, не буде, матусю», – відповіла дівчинка. «Тепер мені завжди буде весело».
Мушля неймовірно зраділа. Вона знайшла маленьку людину, з якою може ділитися своїми знаннями, передавати досвід та оповідати про дивовижі підводного царства. Вони разом провели багато часу. Обличчя дівчинки змінювалося. Щоразу її оченята сяяли, а уява малювала чарівні історії з морських глибин. Після тієї морської подорожі дівчинка підросла, її ніжки стали здоровими, хвороба відступила. Щоразу, коли дівча брало мушлю до рук, чарівна енергія переходила до неї, адже морська мешканка володіла неймовірною силою. Чарівний шепіт подруги мушлі постійно навіював спогади, зачаровував магією морських хвиль. Відтоді минуло дуже багато років. Маленькі діти виростають і стають дорослими, але мушлі не втомлюються ділитися морськими знаннями. І звуки моря у них чутно досі. Не вірите? Візьміть мушлю і піднесіть її до вуха. Послухайте, ви почуєте звуки хвиль. Заплющіть очі і одразу пригадайте всі морські пригоди, які траплялись з вами у дитинстві.